У нашому концерті будуть приймати участь рок-гурт «Моторола», дитяча студія, будуть запальні танці, ансамблю «Козаки Поділля», буде зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї». І свою фінальну пісню ми будемо співати разом із хором «Подільські солов'ї». І також з нами буде співати ведучий нашого концерту Віктор Шайда, тому це буде фінальна пісня «Дерево роду».